Близько півсотні гірників та металургів з Кривого Рогу, об'єднавши зусилля, публічно обурилися діями свого безпосереднього керівництва, яке намагається позбавити їх пільг через шкідливий стаж роботи та прирівнявши пекельні умови праці під землею до звичайних, говорять робітники сухої балки. Сухая балка, машиніст підйома, я зараз покажу тобі лігранки. У мене зарплата за 23 зміни 6200. Значними вечірнями. Я сижу в шахті 7 часов. І у мене заберу що? Я 15 з половиною років назад прийшла в шахту. Я отработала 15 з половиною років. За що? За те, що у мене зараз заберуть стаж, за те, що у мене заберуть мою пенсію, за те, що у мене беруть мої додаткові дні на оздоровлення, те, що йде до відпуска. 28 днів йде основної, 17 днів йде на оздоровлення. Це все у мене заберуть. За що я 15 з половиною років назад прийшла в шахту працювати? Все це результат переатестації професії, яку проводять самі підприємства. Тобто, за словами самих гірників, компанії на власний розсуд вирішують, яку спеціальність вважати шкідливою, а яку ні. І зараз заради економії бюджету компанії скорочують кількість тих, хто відноситься до першої та другої категорії і має право на достроковий вихід на пенсію та додаткові пільги. Вони порушують закони о профспілках, закони України о праці, закони України об охороні праці. Багато статей вони порушують одним таким змахом свого крила. Впевнений в тому, що якби присутній була від незалежної профспілки Онучка Віктор Сергійович, це технічний нас інспектор, такого бардака не було. І списки б відсталися, тому що адміністрації, роботодавці жодні тут на сухої балки. Нема інвестицій, нічим не поліпшуються наші умови праці. Нічим. Колективне звернення представники декількох промислових гігантів направили до депутатки Криворізької міськради Ольги Бабенко та членів її команди. Залишити без уваги таку вагому для міста проблему не змогли. Тому команда юристів вже готує офіційне звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів. Государство себе знімає соціальну захисту. Ми це бачимо, це політика вже який рік вона в нашому государстві. Як можна менше соціальної захисти, страждають матері-одиночки, страждають чорнобильці, афганці, мільйон категорій людей, які вже потеряли допомогу. Ну от тепер дійшло діло до гірників і металургів, але для міста Кривий Рог це дуже велике кількість населення. Там багато людей може пострадати. Ну от вже на сьогодні ми слышали, що це водителі БелАЗів, вже вони попали, оказывается, лишені вже першого списку. Уже пройшли там атестації робочих міст, і це вже не вредне производство признано. Аби скасувати незаконні переатестації шкідливих для здоров'я гірників і металургів посад, часу лишається тільки до грудня. Та робочі запевняють, якщо у Києві їх не почують, на Кривий Ріг та столицю чекатиме хвиля масових акцій протесту. Олег Ярмолінський, Микита Бондаренко, Перший міський.